Молодий сімейний лікар Іван Грозан прийняття медичної реформи очікував з нетерпінням. Зазначає, від її впровадження залежить його доля як лікаря в Україні. На реформу покладає великі надії в плані збільшення зарплати, поліпшення якості медичних послуг і мотивації постійно підвищувати свій професійний рівень. Я реформу більше позитивно сприймаю. І мені, чому я за цим слідкую, тому що я як молодий спеціаліст, мені подалі вирішується моя доля і моя кар'єра як сімейного лікаря. Тобто, якщо нічого не змінювалося б і взагалі не було б ніяких кроків для поліпшення умов наших праці, я був би вимушений їхати десь за кордон і шукати роботу за кордоном. Відразу по закінченню медичного вишу Івана направили працювати до Бережинської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Відтоді третій рік поспіль лікує усіх місцевих, а це 2500 дітей і дорослих. Говорить, анонсований розробниками реформи розмір зарплат нарешті дозволить медикам не заглядати до кишень пацієнтів. Я думаю, що багато чекали лікарів на цю реформу, тому числі чекав і я на цю реформу, тому що, по-перше, ця реформа заздалегідь предоставляє можливість отримувати достійну зарплатню, яка буде хоч трохи відповідати реаліям нашого часу і відповідати тому, що лікарі трохи більше почнуть працювати на благо людей і менше будуть заглядати чужий карман, як би це не звучало. Однією із новацій реформи є зміна принципу фінансування медичної галузі. Якщо раніше розрахунок проводили за кількістю ліжкомість, то тепер запровадять принцип «гроші ходять за пацієнтом», говорить лікар-онколог і один із розробників реформи Костянтин Яриніч. Ми зараз вводимо цією реформою, цим законопроектом нову систему фінансування медичної галузі. Якщо раніше ми фінансували стіни, утримання лікувальних закладів, то сьогодні ми говоримо про те, що ми фінансуємо безпосередньо пацієнта і його здоров'я, що дуже важливо. Це повинні цим проникнути і лікарі, які теж, про яких теж не забули в цій реформі. І, звичайно ж, це розраховане перш за все це на здоров'я населення, на те, щоб змінити можливість доступності і підвищити якість медичної допомоги. Впровадження реформи на місцях розпочнеться вже з січня наступного року. Першими зміни відчує на собі первинна ланка надання медичної допомоги, тобто сімейні лікарі, педіатри та терапевти. Кожен лікар і кожен пацієнт між собою повинні укласти угоду. Тобто лікар може знайти пацієнтів, а пацієнти можуть знайти собі лікаря, якого вони захочуть. Вже немає прив'язки до території, як у нас було раніше. Не обов'язково, щоб цей лікар працював в амбулаторії сімейної медицини. Це може бути фізична особа, підприємець, тобто ФОП, який безпосередньо буде займатися своєю приватною практикою, але ж надавати медичну послугу за державні кошти, що досить важливо. Розмір заробітної плати сімейних лікарів, педіатрів та терапевтів залежатиме від кількості пацієнтів, зазначає Костянтин Яриніч. Каже, на кожного пацієнта держава виділятиме 370 гривень, але не вся ця сума йтиме до лікаря. Очікується, що лікар сімейної медицини буде отримувати не менше, ніж 18-20 тисяч гривень. Це при тих розрахунках, які ми надали сьогодні. 370 за кожен контракт. Із цих 370 десь половина буде відходити на, не менше половини, я так думаю, буде йти на інший медичний персонал, крім зарплатню лікарю чи дохід лікарю, і на утримання медичного закладу. Але ж сьогодні ми для того, щоб не було перекосів і не було якихось непорозумінь в цьому плані, бо багато хто скаже, що ця реформа не піде, зараз лікувальні заклади залишаться без фінансування, ми все-таки зберегли можливість медичної субвенції, зберегли її. Українська медицина вже давно потребувала змін, певен ще один медик, заслужений лікар України Григорій Урсул. Однак, на його думку, реформа запрацює при наявності достатньо
недостатнього фінансування. В своє время у мене даже був такий прецедент. Я судився з Мінздравом, тому що в Конституції записано, що медицина, во-первых, безплатна, медицина доступна і право пацієнта вибирати лечебне заведення і врача. Вот, это самые основные принципы, которые заложены в нашей Конституции. То есть, как бы смотря на Конституцию, вот этот принцип, что деньги ходят за больным, это хороший принцип. Только сколько же этих денег? Понимаете? Реформа не решает финансовый вопрос. Реформа не решает, чтобы сразу в бюджете появились деньги, которые выделят на медицину в десятки раз больше то, что выделяется сейчас. И если не решится основной вопрос финансовый, никакая реформа не пойдет. Як працюватиме медицина на другому, третьому і четвертому рівнях, ми зможемо відчути, починаючи з 2019 та 2020 років. До того часу лікарі отримуватимуть зарплати за рахунок медичної субвенції. Однак в законі вже чітко прописано, які медичні послуги 100% профінансує держава. Первинна медична допомога абсолютно вся безкоштовна, безплатна, безоплатна. Екстрена медична допомога абсолютно вся безоплатна, тобто те, що має загрозу життю пацієнта, це абсолютно безоплатно. Це те, що сьогодні вже 100% з'ясовано. Пологи проводяться за державний кошт, тобто 100% будуть оплачуватись із державного бюджету. Паліативна допомога 100% оплачується і педіатричні медичні послуги безоплатно. Вже з наступного року кожен пацієнт отримає право самому обирати собі лікаря, якому довіряє. І тут запрацює конкуренція за пацієнта та поліпшиться якість медичних послуг, каже Іван Грозан. Буде стимул мені, як лікарю, більш розвиватися, більш навчатися, освоювати нові методи лікування, нові методи обстеження. Для мене і для багатьох лікарів це буде позитивним стимулом. Тому що заставляє розвиватися. Іван Грозан сподівається, що угоди про надання медичних послуг з ним підпишуть щонайменше 50% населення Бережинки. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, «Погляд».